гравців шахтарян не викликатимуть до лав збірної України, принаймні на поєдинок проти Франції, запланований на 7 жовтня. Усе через коронавірус, який підтвердили у двох футболістів донецького клубу. Позитивні тести виявили у воротаря Андрія П'ятова та півзахисника Тараса Степаненка. Також недугу зафіксували у двох працівників клубу. Тож поки гірники йдуть на самоізоляцію. Чи зможуть футболісти шахтаря зіграти за збірну України в Лізі націй, стане відомо після повторного тестування.